Привіт, сьогодні буде дуже цікавий контент. У нас в гостях гость Ікскевич і зі мною ще мій друг Ніко. Сьогодні ми записуємо подкаст, будуть цікаві запитання, які вас цікавлять. Насолоджуйтесь. Ви всі, у нас є кіберспортсмен колишній, який пройшов дуже довгий час, який зараз, дуже багато спостерігає за вами. Ви зараз два діючі кіберспортсмени, і я, Глек, просто тут сиджу, задаю вам питання. Професійний коментатор. Тут таке вже. Це, знаєш, диванна аналітика, як то кажуть. Загально, чи подобається вам зараз стан компетитив сцени? Типу, як ви оцінюєте свої шанси от навіть після Ріада, 9-12? Мені здається, це дуже непоганий результат. Я думаю, багато хто зі мною погодиться. Це для вас перший типу лан-турнір такого рівня. От загально якось це більше розповісти, розказати. Ну, про загальну стан сцени, іменно мені особисто як складно сказати, не знаю, як Юрій може буде, тому що я не знаю, як було до цього. Типу, зараз, мене все встраює, мені нормально. Торік за торіком мені подобається. Турніри, всі організовані добре, всюди гарні компи, гарні столи. В цьому плані ТО, зараз, хай-левел має. Кожен любить ПГЛ, ЄСЛ любив. Так, всі дуже стараються всьому угодити, тобі. Це загалом, можу так сказати, що це, в принципі, база, те, що турнірні організатори так роблять, але рівень турнірів в плані по грошам на них, по призовим і по, наприклад, умовам для гравців, він знижується. Це помітно на відстані. От, наприклад, як було. Коли Valve тільки вносили, додавали мажори в доті, там був такий, як ESL One Manila Major, наприклад, це в 16-му році, де виграли OG тоді його. Там вони ще Слайм, Ноутейлом грали. Туди гравці, щоб ви розуміли, вони летіли першим класом всі. Просто всі. От першим класом, там якісь абсолютно фешенабельно їх там машина возить абсолютно всюди, їжа екстра класу також на цьому, без якихось, тобі все прям приносять за комп'ютер, просто грай, тебе на руках носять. І це майже на багатьох турнірах це було нормою, тому що Valve, вони поставили планку International дуже високо з інта, котрий був в Сіетлі, бо коли я був на інті в Сіетлі, і це найкращий інт, я впевнений, тому що це місто Valve, вони повністю усвідомлюють, що відбувається у них, вони повністю керують всіми процесами, це вони проводять цей турнір. І так само тебе там, повністю все, що тільки можна, тобі роблять, там, з доставки, з організатори були іменно Valve тільки? Valve, тільки Valve. Завжди інтом, те, що, оце, до речі, також зміна. Така що на аутсорс віддали це все. Да, що вони віддали інт, котрий зараз буде тепер PGL. Так, і PGL повністю займається цією історією. І не зовсім зрозуміло, що буде на цьому інті. PGL хороший турнірний організатор, вони реально стараються, вони молодці. Але сам просто факт того, що Valve трошки відійшли, і з плином з цього часу умови для гравців, я не кажу, що це були там, я не знаю, це були найкращі умови, зараз набагато гірші. Ще можна про умови додати, нам Заяць розповідав. Як тільки був ряд Masters, перший чи другий ми грали Secret, то всім давали бізнес-клас. Да, це, насправді немає проблеми там доїхати, долетіти чим завгодно, це не проблема взагалі. Просто сам приклад того, що турнірні організатори грошей стає менше. І на призових це відображається на турнірах, але диктують цей тон саме Valve. Бо коли Valve показували, що є постійно International, котрий там, за 20 мільйонів призові там, не знаю, 16-17, там, здається, по 18 було. Це в тому, що постійно росло і там до 40 чимось зросло, так, після ковіду. То організатори, вони намагалися також там великі призові робити, круті дуже умови, це був такий лакшері реально життя кіберспортсмена з доти. Це без перебільшень. Дота в праймі було, так? Що? Дота в праймі було тоді. Це в праймі, так. А зараз, воно це взагалі все нормально, все рівно зараз. Але ось цей момент, він дуже відчувається. Просто як я людина, яка тоді це відчувала на собі. Зараз просто зі сторони, коли на це дивлюсь, наче норм, але екосистема, навіть зрівняння з КСом. Поговоримо там більш меркантильно. В доті, як завжди було. Аргументація, коли порівняли Доту і КС, по зарплати гравця. У КСерів завжди вона була велика. Чому? Тому що завжди казали, так у вас Доті International є. Абсолютно завжди нам казали, що у вас інт.
Ні, що ви там, яка вам зарплата велика? От. І КС, очевидно, він приносив організації більше, але на призових інта всі від цього відштовхувались. Зараз інт, якби, це вже не аргумент, але КСери і дотери, якби, розуміємо, да? При тому, що призові, я б не сказав, що зараз вони сильно відрізняються. Відрізняються, але вже не зараз, так. умовно, КС топ-1 гра в світі, а Дота вже, мені здається, навіть може не в п'ятірці. В п'ятірку, я думаю, входить точно в п'ятірку, але да, у зрівнянні з тим, що це була топ-1 кіберспортивна гра, ось в кіберспорті 100%, але зараз, да, десь. Типа, ми просто дивимося на минуле і бачимо, як було, а умовно там в інших іграх навіть такого рівня, як зараз, немає. Так, звісно. Все порівняння. Просто Valve вже таку планку продиктували. Я думаю, що вони все ж таки, те, що вони відмовились від випуску Battle Pass'ів, тому що це потім ще поговоримо, напевно, про це. Да. Але це також пов'язано безпосередньо з трошки така інфа, розкажу, але. Цікаво, давай. Вони, мені здається, я не знаю, чому мені так здається, але мені здається, що вони просто побачили, що дуже сильно розбалували гравців. Прям дуже сильно. Такими моментами. Що у тебе там по 20-40 мільйонів призові, тебе там катають першим або бізнес-класом у літаку, unlimited food, оце, і вони такі. А гравці постійно щось їм не подобається. Щось там десь не можна букмекера поставити, там не подобається, там щось ще не подобається. Там мало великий кат з Battle Pass Valve забирають, не подобається. Такі подумали, не подобається. Ми будемо випускати Orgfall. Crownfall будемо випускати, і тримайте. Як ви думаєте, допустимо, якщо Valve візьмуться прям серйозно за доту назад знов, чи вони вернуть той самий рівень, або чи зможуть вони покращити цей рівень? Вони не візьмуться так само. Я думаю, що насправді це ж міф, що Valve не працюють прямо над дотою. Та Valve, як завжди такими були. Просто різниця зараз в тому відчувається, що немає Battle Pass. Умовно Battle Pass хоча б буде, вже як мінімум призовів інта буде там, мінімум 15 мільйонів, здається, що прямо зараз вийде там. Дивіться, я скажу, як людина там, котра зараз не кіберспортсмен, котра не зацікавлена на призовому інта. Мені, як пересічному гравцю в доту зараз, по факту, мені норм. Мені подобається, що вони роблять. Вони там з ділеями і так далі. Це тупо класика Valve, це вони завжди такими були. Але чому я повинен в голові думати, знову ж, для гравців я вас повністю розумію. Але не знаю, я чи там будь-який інший гравець, чому він повинен міркувати про те, щоб збільшити призовий на інті, коли йому можуть випустити там ось цього четвертака, з безкоштовними шмотками, івент, типу Crownfall, або щось подібне. І він набагато більше від цього кайфане, бо, камон, на інтернешнл, як зараз, там, кампендос з фразами, якщо хочете підтримати команду, підтримати. Івенти, до речі, реально хороші робить Valve зараз. Да. Вони Зробили. прикольні. Я б сказав, вони такі, вони незвичайні для доти, я б так сказав. Вони намагаються щось, мені здається, вібрати в себе з інших дисциплін, з якихось ігор популярних, там Азапіксів, Battle Passів і так далі. Вони ж, я ж правильно розумію, що взагалі Дота це перша гра, в якій взагалі вийшов Battle Pass. Це ж вони її започаткували. Це вони концепт повністю. А там далі вже якісь ідеї цими івентами і так далі. Це дійсно так. Юрчик, тебе цікаво почути насправді? Ти так заслухався? Мені дуже хочеться Battle Pass. Просто шмотки нові. Ти фанат шмоток, ти фанат косметики. Так? Я думаю, випустять вони івент. Я дуже сумніваюся. Я ще сумніваюся, я ще боюсь, що взагалі вийде наші ті войслайни. Ні, на Battle Pass не буде, а іменно івент, якийсь буде. Івент буде? Чи ти про Battle Pass говориш саме? А що за івент? Ви про що? Стоп, я вже не тут. Там написано було, що вийшло недавно, що цей івент ніяк не перешкоджує тим появі, якісь новим більше. Ви бачили, оці вже чутки, там, що 9, 15, 9, 15, там виходить. Це бачили? Читали там Reddit? До речі, я міркував про те, що Valve зробили розумно в цьому році, але я був неправий. Хочу тут визнати, що я думав, що вони випустять івент безпосередньо перед інтом. Незадовго до. Тому що що б це дало? Всі повернулися, ось як зараз, навіть в цьому четвертаку. Онлайн же ж виріс. Люди такі повернулися грати всі в доту, а тут і International вже незабаром. І от івент в доті, і Компендіум всі просто на розхват. Ні, не компендіум. Наві бандл просто всі. Наві бандл треба купити. Фразочки топові. Топові фрази. А ви чули вже, всі фрази, які там? Ми їх записували. Я їх записував всі. А ти щось чув? Я не чув, я просто також записував, тому мені цікаво. Колись включать їх, напевно.
В планах є, щоб Скевич і Гостік почули ці фрази. Do you smoke? Be careful. О, англійською we smoke be careful. Ні, they smoke. А, they smoke. Ну, це хороша фраза. Do you smoke? Be careful. Хто це каже? Рідос. Рідас, я типу шарав затяжку таку. Say small guys, be careful. А, о, прикольно. Прикольно, кстати. прикольно. Да, це прикольна фраза. Тільки мене не включай. Чого, давай все То послухаємо. мене Пудж. Ну, Рідоса ще на новий рівень, треба було мені записати. Я хотів. А скільки всього фраз дозволено? Скільки всього фраз дозволено було? 3 від команди чи 5? 10. Три погодять Valve. Та, і 10 треба всього, вибрати 3 Valve. погодять А, я Valve. зрозумів. Вони обирають. Ассаламу алейкум, друзі. Блін, це топ! Це треба купляти. Господи, допоможи. Це молодець. Це молодець. Рідоса та ще кому-то манув. Рафіті, думаю, ти теж розуміє, яке буде. Хоча Valve, до речі, можуть і знати такого. Друкуйте. Ні, ноль емоцій, А ноль можна емоцій. казати, як це записувалося, ця от фраза? В туалеті. Те, що ви казали, що це в туалеті, В туалеті. просто в Ріаді записували фразу. Тому Це емоції просто було жесть. важко видати, скажу чесно, Дуже круто. трохи. Я старався. Джусі. Ну, чесно скажу, не дуже схоже на те, що хтось сорбає сік. Коли хтось в туалеті реально просто. Ну, Ріду затащив. І хто там ще? Ну, Баки теж прикольна фраза. Ну, моя позиція менталітет. Я не знаю навіть, як її юзати. Дуже прикольні І фрази. графіті Рідуса буде. Де він Оця, хреститься. оця. Да, це з графіті. Ну, це якщо Valve дадуть, вони можуть. Та чого не дадуть? Чого? А можна ж... Ну з такою грою тебе навіть не візьмуть. Це причому, я так коли цю фразу робив, тут фішка була в тому, що її можна спамити завжди, абсолютно. Тому що навіть якщо людина Гарно досить грала. добре зіграла, З такою грою не Давайте вийде. тут не розказуйте. Це прикольно. переграли. Ну, краще нам. Прикольно. А Гравіті, блін, мені здається, його просто можна було в мультяшному вигляді зробити, він малює і просто хрест. Бо я думаю, фанати би все одно зрозуміли, що це мається на увазі. Я ж не думаю, що вони прям зроблять отак. Це треба супер в контексті бути. Типу, Да, ти да. повинен, щоб все зрозуміти. Ні, ну анімації точно не буде. Так, я ж не напевно. думаю, що прям анімація. Анімація Ні, не там є буде. смайлики там. А, Можливо, були смайлики. Може знаю, ну я буде думаю, що це графіті. Може, а чо ні? прикольно. Мгм. Ну, до речі, побачимо, що там Valve зроблять. Ну, оця фраза, де Господи, допоможи, прикольна фраза. Він як будто з контексту, він типа Рідос файно вміє так, ну. Мгм. Ну, я вайп, що це з контексту просто. Ой, з контексту просто. О, привітик! Я буквально на одну секундочку, щоб сказати, що Valve нарешті додали в гру компендіум, а разом з ним і бандл Na'Vi. Тож, прямо зараз переходь за посиланням, купуй бандл НАТО Сенсори, щоб всі знали, яку саме команду ти підтримуєш. І дивись далі подкаст. Приємного перегляду. Мажор ПКС. Віза Академія. Давай, Віза Давай, Академія. давай. Починаємо. Хочу, щоб Ніко поділився своїми заявками, які він розглянув і оцінив. Чи побачив він когось кілового, топового, який просто його замінить потім в майбутньому на міді. Так, почнемо з того, що всі кандидати мого віку, тому тільки якщо я піду сам геть, є шанс у них. Але є достойні кандидати. Точно сказати важко, тому що в них плюс-мінус майже однакові рейтинги. Тому кого вибере вже тренер, і ті, може, і стануть достойною заміною. Побачимо. Мгм. А є хтось, хто виділявся прям чи ні? Ну прям що виділявся, ну не дуже схожі всі по своїй суті. Всі майже однаковий вік, всіх майже однаковий рейтинг. По хайлайтам ми з гостем дивились там. Ну, хайлайти записані на швидку року, кабут. Може, Останні репки є просто. може. Оприділити по хайлайтам скіл гравця буває важко. Не було супер якогось мега хай IQ хайлайт. Мгм. Ні, ну може вони просто не зберегли свої старі якісь Ну, так, хайлайти, тому що так. ти ж не можеш доді Це- скачати реплей, яку ти там більше тижня вже. Бо От, і вони такі, хтось такий сидить, думає, ой, я ж там 1-5 просто вбив, але, на жаль. Але за ні. точність грав один паблік, типу, і на шейкері четвірці. На шейкері четвірці А такі. коли ти сам мідер, Слем вдвох. Найс. Ти думаєш, що сам мідлейнер було добре. Ну. Ну, у нас, до речі, з Юрчиком був один саппорт. Напевно, це один з небагатьох з 2 чи з 3 людей, які взагалі відправили анкету.
І він там прям хайлайт зробив. Це от не квапі, як він в міді просто гілку. Він... Чувак блінканувся в Хускара, він стоїть з Тімбером мідовим. Тімбер підвишкало ХП, той блінканувся в Хускара ворожого, поставив типу віточку, той на нього притягнувся і спалив Хускара. Прикол. В пабліку. Ніфіга собі. Достойно. Нічого, з тіммейту поставив Да, гілочку? да, да, да. це взагалі, типу, Ого. він дуже А красивий. він- Ніко от і він сам ж- поставив Ого, цю віточку. ого. Він ще але- на початку сказав, що він типа, не боїться брати на себе ініціативу. Типа, якщо потрібно взяти гру типу, під контроль, він типу, візьме. Що, ну, на мою думку, його потрібно брати як. Ну точно. Ну, сапів і так мало, його Ну, да. потрібно брати як сапа точно. А він казав, ніби, він якраз таки він не казав, ніби, що він типу п'ятірка, нібито, але може і на четвірці зіграти. Щось Я таке, не- чи я ж навпаки, не щось таке так. На четвірці огрмав. Типу, Класика. тому да. До вас питання, певно, до всіх. Я вже просто відповідав це на іншому подкасті, але від вас було б цікаво почути. Академія загально. Меценатство, круто, не круто. Ви як гравці молодого покоління, які проходили дуже довгий шлях. Спочатку навіть джуніор, тепер основний склад. Ви з'їздили на Ріад, ви їдете на Інт. Типу, що ви можете про це сказати загально? От, академія. Це так? Чи академія це просто от витрата грошей? Ну, на академія це прикольна фігня, чесно. Я дуже радий, що в житті Ну, можливо, іменно там оцей ростер, який вийде, може там не буде там на рівні з нами, там не вийде на інтернешнл, або там мейном не стане. Ото це не факт. Це побачимо ще. Але як мінімум, це для українських. Ну, був би я там на 3 роки молодший, допустимо, і там на 5 тисяч рейтингу менше. Ну, це була як плюс ще мотивація до мене, що умовно там апну ще рейтингу, виросту в грі. Угу. І вже буде великий шанс, типу, там потрапити на. Бо до цього я якраз коли грав, я бачив навіть джуніори грають DPC, і чесно, я хотів би попасти в навіть джуніор тоді. Я прямо хотів грати, щоб не завдяли навіть. Да, я тоді також бачив, як навіть Junior попали в DPC, точніше, грали в DPC. І насправді у вас там вже такі Так ми майже вийшли. прорізалися. Так да, ми у вас майже вийшли в деякі- перший дивізіон, просто там. Да, там Амак. прорізалися деякі такі моменти, що видно було, що ви можете реально. Але прикол же ж в тому, що реально, навіть якщо зараз не візьмуть в ростер, там, котрий буде там з 5 гравців, умовно, ну, когось, то все рівно, навіть якщо людина там качне рейтинг, команді ж може бути різне. Може, от як у вас було, да? Де ви просто Річмана поміняли і. Ну, по суті, майже 5 гравців збереглось, ну там. Да. Ну, до того, мінімальні що заміни. можна так, когось замінити буде, якщо людина там буде ну, не ввозити, чи там атмосферу якось руйнувати, чи просто не затягувати з іншими. Тому це шанс завжди для когось. Якщо буде супер хай стар якийсь, то може викуплять. Да, може викуплять. Хто викупить? Falcons. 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 Liquid. А це якісь натяки? На те, що гравцям треба вже мінятись, ну, трішечки в колективі. Опа. Falcons League. Я це теж з ми обговорювали перед зйомками, чому, ну, справді, на мою думку, мало заявок, бо ну, ми ж 100% був би я от школьником зараз, от 14-річним, як ви кажете, я б точно б зараз, ну, задумався, що, ну, скоріше все, скоро буде нова академія якась, чому ні? Якщо це, ну, вже це нікого немає мрії такої. Коли я така наносна. Бо в нас, як нас було, що нас, ну, ніко по-інакшому кликали, в нас просто в закрито всіх, типу, кликали, ніхто навіть не знав, бо мені коли писали, що робиться Академія Наві, я думав, це скам. Ну, бо ну, ні одної, ні новини, нічого. Мені якийсь рандомний чувак з пабліка пише, йоу, Академія Наві. Угу. Чо? Ні, ну це ж завжди так роблять. Тобто те, що оце от зараз публічна історія, що люди подають заявки, це загалом, ну, Навічна виключення, історія, абсолютно ніби, виключення от із Кейс правил. так Типу, само було. такого не буває в доті. Люди, якщо навіть академія, то ну, просто йдуть, скаутять гравців, тестять їх там, ну, то умовно. понятно, але в цілому просто думав, що це, ну, просто Академія Наві доти, я не знав, що вона взагалі планується, Ну. чи є, чи то, і я тому думав, що це не прям правда. От, що мені Рідус прям от, потім на другий день писав, типу, да от, все реально, напиши от менеджерам, напиши от артстайл, все окей буде. Ну і все. А тут, типа, чуваки вже все бачать і ну, чомусь вагаються, я так думаю. Я впевнений, що є багато людей, які в доту грають, ну, в онлайн великих доті. І ще мене радує, от Наві навіть на той момент, коли був Наві Джуніор, коли грала ще без мене Наві в складі, основа Наві не була навіть на інтернешнлах, типу, вона грала в гіршому рівні. І зараз, я думаю, через те, що ну, ми граємо на TI і на ЄВЦ, ну, краще, ніж попередні Наві, скажімо так, ну, хоча б по цим результатам. Це факт. Тому молодші гравці, навіть мені було б краще, типу, щоб основа була б сильною, як в КСі було, допустимо, в Наві. У них сильний КС-ростер, і джуніори, у них ну, могла бути як типу мрія попасти в основу, щоб грати вже ну, в цій сильній команді, яка сильно себе показує. Щоб розуміти, що в Наві по доті, типу, сильна команда.
І так легше навіть вербувати гравців в Наві Це Junior. база, бо ми ж, по суті, в одному дивізіоні з Наві таляпались просто. Типа це крінж, Да, коли да. А Наві так Мейн і Наві прикиньте, Junior коли це типа Наві однаковий условно рівень. там топ-3 займають на кожному турнірі, ти сидиш, типу, Ну так. Слухайте, загалом, так, напевно, так, але все рівно, ростеру з жуніорів будь-якому, йому ж, він же ж постійно розвивається, таке саме, як і основний. І, пік там якоїсь форми, ти ж не будеш там постійно вигравати, там, не знаю, TI, на коли ти проходиш. Там, спочатку ти там пройшов, там якесь місце зайняв. І суть в тому, що ось цей жуніор ростер, котрий там роки тренується, як ви в якийсь момент, ви ж не зразу почали грати на одному рівні. Тобто ви спочатку там, грали там EPL всіляки, просто онлайн-турніри, на котрих ви набивали руку, і потім, з плином якогось часу, ви дійшли. І до того, що це такий процес, що у будь-якому випадку, якщо жуніор ростер з хорошими гравцями, котрі горять грою, як ви, то цей ростер досягне або вже результатів, як у вас, що він також буде боротися за те, щоб проходити турніри. Або якщо ви, я бажаю цього вам, щоб ви там вигравали дійсно турніри, щоб ви топові місця займали, або він просто почне проходити на турніри, і це все рівно буде повноцінна хороша команда. От. Це ж приклад можна, напевно, зараз навести, це як навіть Junior, з КСу принаймні, вони продали просто свій колектив туркам, ні? Вони ж просто продали свій колектив туркам, тобто навіть Junior, по суті, що зробили? У них була одна заміна гравця в основному складі, вони забирали собі гравця. Склад навіть Junior, там дібрали собі гравця просто з іншого, подали склад. Мені цікаво, просто я зараз себе чомусь зловив на цій думці, от ви як гравці основного складу, по суті, чи хотіли б ви, або могли б бути менторами для хлопців-малюків? Чи знаходили б ви час, хоча б там, я не знаю, раз на місяць, передивлятися їх демки, чи допомагати їм якось? Чи хотіли б ви це робити, чи ні? От мені просто цікаво. Це таке питання. Я би максимум, напевно, тільки знаєш, якусь кавешку би замість офлейнера зайшов, просто просто чувакам, щоб чуваки подивилися, як от грати, наприклад, можна. І все. Я би не дивився думаю, так це має бути іменно або ініціатива гравця, Да. якогось з Наві Junior, допустимо, там напишеш тобі там в особисті, щоб там дай пару порад там, або фішки, поможе якось. Типу, ти був би не проти допомоги. І щоб він виявив би своє бажання, я думаю, я б допоміг. Я думаю, якщо, допустимо, мені тренер навіть Junior буде писати там залетиш на кавешку, просто от зіграй там, може там придумати навіть, що хтось захворів, боже, мені не впадло буде, я зайду, і челіки, нас не разу було такого, один раз Шігецу зайшов. Просто зайшов, дограв. Він ніколи в нічого, він просто зіграв, просто щоб відіграти. Ми хотіли відміняти квешку, він залетів, ми зіграли, ми виграли, все окей було той. Але було б прикольно, реально, щоб хтось так залетів. Іменно на початку це дуже прикольно. Це ініціатива гравців повинна бути і тренером. Я тут з Ніко погоджуюсь, тому що ти не повинен Сам нав'язуватися іти до них, якось. казати, давай, я тебе навчу. 100%. Якщо людина не хоче, то вона не хоче. І це важливо, бо не треба комусь там вкладати, що за нього давай, ми тебе підтягнемо. І все одно навіть, навіть допомагаєш, ти можеш наставити людину, ти не можеш її навчити грати, прям не має сама розвиватися. Так, ти повинен сам дивитися реплеї, ти повинен сам багато сам грати. навчитися тому, як треба вміти грати. Так. І тому що це ж важливо в тому плані, що насправді навчити там якимось базовим речам, це зрозуміло, що можна підказати, але у кожної людини свій стиль. Наприклад, якщо людина там буде йти і там у тебе питати, як на Monkey King проти правильно біста стояти, і ти такий там розповідає, треба отак. Треба направді піти пулити вейв. Треба там піти пулити. А можливо, людина навпаки, це завадить їй дійти до свого якогось рішення. Це просто як приклад, до свого бачення гри, котре може бути і набагато більш краще. Так, і мені здається, якраз коли молоді гравці з'являються, у них якраз свій стиль. Так, це так завжди буває, тому що гравці, котрі вже грають певний період часу, він поняття на будь-якому, у них замилюються і вони грають от як завжди. У них є вже повністю усвідомлене розуміння того, що їм треба робити по мапі, що їм треба робити на лінії плюс-мінус. І там, якщо якісь зміни, то вони просто адаптуються трошечки і все. Але загально залишається все одне і те ж саме. А от коли молоді приходять, там особливо це там на кор-позиціях відчувається, там керрі молоді, вони там вже по-іншому намагаються, фарм-паттерни якісь у них з'являються, там інше усвідомлення якихось героїв, що на них збирати. І це важливо, ти не можеш все розказати людям. Просто загальні речі, якісь там по переміщенню, там командні доті навчити, там, як на КВ грати плюс-мінус, як командну доту грати, більш-менш ти можеш як тренер об'яснити гравцям. Ти повинен просто до цього сам доходити. Це в цьому ж і суть гри. Ти не можеш пояснити, що роби ось так, і ти досягнеш наших результатів. Так не працює. Чи є що додати тут по цій темі?
Я просто чому це взагалі сказав? Я тут сиджу, то Юрчик на мене так пристально дивиться, так типу розглядає мене. Я просто чому я згадав, що ти ж на заміні грав якраз таки на Китаї, Ну, тоді на так. турнірі. Ти, мені здається, тоді ти ще й в тому складі, коли грав, ти дуже непогано виділявся навіть на заміні граючи. І потім ти повернувся, і було видно, що в тебе типу імпрув відбувся. Тобто, я розумію, про що ви кажете, типу про такі от локальні проблеми, які повинні вирішувати гравці самотужки, але інколи це може дати просто якийсь, знаєте, неймовірний буст, якщо це гравцю дійсно необхідно. І я більше питав якраз таки з точки зору того, якби була б ініціатива від цих гравців, чи хлопці були б готові допомогти, бо я можу помилятися, але коли ви були джунами і коли був основний склад, у мене чомусь як глядачу, я не сильно відчував, щоб вони взаємоділи, щоб ви взаємоділи між собою. Ну, взагалі Та не ні, взаємодіяли. точно не Типу, взаємодіяли. і тому мені стало цікаво, Максимум кланвари проти, ну. Угу. Ну да. І все. Мені просто через це стало цікаво. Ваша медійка. Мгм. Чи будете ви її якось розвивати? Чи хочете ви її якось розвивати? Чи цікаво це вам? Чи будуть якісь фотки в інсті, чи будуть якісь сторіс? Чи будете ви вести якось свої там, не знаю, телеграм-канали, ютуб-канали? Можливо, ви візьмете уроки у гостіка і будете записувати гайди. Типу, я не знаю, щось з цього ви взагалі плануєте робити, чи вам це не цікаво? Ну, інста, телеграм точно треба якось зайнятися. Це от раз на рік, да, один пост, це який ти Ні, пишеш? ні, ну щось типа. Та я хотів якось щось, типа, я думаю, я думаю, на ряді взагалі, типа, от фоткати, що я їм, фоткати, Мгм. як я там йду кудись, фоткати просто от взяв Ніку, приблизив, зазумав, сфоткав. Щоб вчили просто от підписані, що їм приходило, що взагалі чат, ну, живий телеграм-канал. Ну я щось подумав, так, коротше, пофіг. А Я ти ще ні? хотів TikTok вже завести. Ну там, типа, тір-ліст героїв робити, там всякі, типа, вирізки, там, ну, кліпи робити, там, знайти якогось чувака, який буде все кліпати. Бо я тим займатися, очевидно, не хочу. Ні, це зрозуміло, що треба монтажери для такого. Нікола, ти? Ну, про себе можна сказати, що умовно вести TikTok або там усилено на Instagram може бути складно. І, коротше, от для мене медіа, я так стараюсь, типу, щоб це не було для мене запарно. От в мене нас були вихідні, типу, у нас не було турнірів після ряду. Я захотів, там, включав стріми на твічі. Так, пострімав десь, не знаю, може, днів 10, плюс-мінус. І ну, мені було не впадло, я стрімив без вебки, без мікрофону. Щоб мені не заважав взагалі ніяк. Типу, ну, по суті, я просто грав доту, як саме якби грав, але зі стрімом. Там деколи альтабився, і дивився там питання з чату, деколи відповідав. І ну, для мене це взагалі не впадло. І так само з телеграмом, там зробити там пост перед турніром, або там, як ми виграли кваліфікації там, з фоткою, мені це не впадло. І там втратити там хвилину життя, для цього я можу. Мгм. А там іменно, що прям усилено там займатися, як умовно зараз Топсон є. Там головний приклад медіа, по суті, прямо зараз. Кого там хороший YouTube канал доволі по доті. Я взагалі, мені здається, можливо, прямо зараз це топ-1 канал YouTube взагалі з гравців. Ну він же ж не професійний гравець. Ну, був, як Ні, би. ну зараз А, він не ні, професійний гравець. Типу, А про не з це, професійних що- гравців, які є YouTube канал по доті. Мені це, а Койко О, вважається професійний гравці? професійним гравцем чи ні? Ні, не професійний, теж взагалі ні, в доті просто. Ну, По доті. ні, тому що тут, дивіться, тут в чому проблема от медійки і професійної гри. Проблема полягає в тому, що ти не можеш присвятитися повністю медійці. Це, Ну, так, це правда. типу, ну, ти там, можливо, і можеш, але це почне відображатись, по-перше, на твоїй грі рано чи пізно. А по-друге, на тебе почнуть дивитися люди в команді, котрі, ну, якби з котрими ти граєш, і ну, ви якби один колектив, а більшість людей не займаються в командах медійкою. Типу, вони там ну, ходять на не знаю, там, інтерв'ю якісь так, але вести там свої соцмережі прям активно, ну, такої практики нема. Це і такий доволі дисбаланс великий може в команду носити. Але ну, так, час від часу, ну, в соцмережі просто свої вести, Ну, мовно не Топсон, закидувати. він ж там є якийсь перерив, у нього там YouTube канал доволі живий був. До речі, я дивився там і 5 років назад відео, і 4 роки назад. Ну, все одно не настоялось, так мовити. Типу, та, він вже вів його, навіть коли, типу, там, я не пам'ятаю, ну, може, ти Та точно там, не грав. там відоси ж ну, просто його реплеї, Да, там якийсь там чувак просто, нарізає. да, Ну, там та, просто але- нарізки кидає, це ж не контент. Ну, в плані, Як це мінімум, в контент, тебе є але... це, типу, бо ну, в більшості там 95% про стени немає навіть YouTube каналу про гравців. Та ютуб канал, на мою думку, юзас взагалі. Ну, Та ні, я би не сказав. Ну, Я це з для тобою програвця. Ну погоджуюсь. от я точно його, я навіть не знаю, я навіть в планах його не Так для було. медіа іменно. Так для медіа є Telegram, Інста і дивись, от я TikTok. тобі можу пропонувати, от дивись, прямо зараз от просто медійну історію, яку ти можеш вести YouTube канал, і він буде розвинений і крутий. Дивись, от ти граєш на стрімах або граєш свої ігри, да? Ну, Якісь. Ти можеш просто спокійно OBS-ом натиснути запис гри, мгм.
будь-якої якоїсь каточки, яка тобі сподобається, да. ти просто викладаєш на YouTube, записуєш перед цією грою вступ, кажеш, пояснюєш, чому ти записав цю гру, і наприкінці пояснюєш, чому ти зробив такий білд, і все. От тобі готовий контент, на який ти витрачаєш нічого абсолютно, тому що Ну, ти можливо. все рівно граєш. Просто запитання, чи потрібно це і все. Ні, ну Це мені залежить від потрібно. твого Ми бажання. говорили з Остіком про YouTube і взагалі там про платформи, то Андрій казав, що YouTube одна з найкращих В платформ. плані монетизації це топ-платформа. Типу, в Twitch навіть і близько не йде поряд. Ну, типу, на Twitch, те, що тебе дивляться там багато людей, ти ну, без того, щоб людина підписалася на твій канал, ти не монетизуєш це майже. От, а на Ютубі, ну, те, що у тебе люди просто регулярно дивляться відео, котрі люди ж потім ще передивлятися будуть час від часу, на відміну від Твіча, тому що на Твічі немає такої практики у багатьох людей дивитися прям постійно воду. Типу, хтось дивиться, так, але це не йде зрівняння з Ютубом. А на Ютубі у тебе кожен перегляд навіть тієї ж людини, яка прийде пізніше, він монетизується. Тобто ти, умовно, там, зробив відос на якийсь, він настоявся там з нормальними переглядами, і от, будь ласка. Тому і монетизація там набагато більше по грошам, ніж на Твічі. Ну, можливо. Да, саме монетизація від платформи, там прямо Ютуба. Я сам просто почав цим займатися. І, ну, я нічого не я скільки місяці 2, напевно, цим займаюсь, і я вже відчуваю, що в мене там щось гроші накопичують, при тому, що я не вкладав туди майже нічого взагалі. Угу. Типу, в цьому плані Ютуб прям дуже круто підтримує твій контент. І насправді мені здається, там навіть алгоритми краще працюють. Тобі нічого майже не треба робити, просто зроби гарне відео, воно само розлетиться. Там, навіть якщо перше не залетіло, друге залетить. Так, а на Твічі ж алгоритмів в принципі немає. Да. Типу, в цьому прикол, що ну так, тому рекомендації може кидати стрім, звісно, відповідно до твоїх. Але загалом, ну, на YouTube в цьому плані, да, і по просуванню контенту він краще. На Твічі, от, дійсно, ти там можеш монетизувати свій канал сабами. Це так, можна зробити. Але тут також питання, що в принципі. І навіть такого, що я замітив, може це не зв'язано дуже, але Топсон стрімив там перші 2 дні. Він стрімив, у нього було десь 10 тисяч глядачів, або вже 7-10. Він випустив відео на YouTube, де він сказав, що він почав стрімити, типу там відео з його стріма, як він грав в гру якусь, на Моерті, вроді, чи там, я не пам'ятаю, те, що на інвокері. Коротше, це відео там набрало дуже багато, ну, 300 чи 400 тисяч переглядів, мені здається, що набрало. І після цього я замітив там на наступний день, вже не 10, а 12, 13, 14, 15. Умовно, мені здається, деяка аудиторія, яка ну, звісно, да. не сидить на твічі 100%. весь час, бачить, типу, ну, Топсон вернувся на твіч, типу, стрімить. Ну, зайду на твіч, Звісно, подивлюся його стрім. да, Так, звісно. так і працює. І умовно, навіть, я думаю, половина аудиторії, типу, було 10, стало 15. Зараз його спокійно 15 тисяч дивляться. А з ким ви взагалі слідкуєте? Якщо так взяти соцмережі, там, не знаю, професійні гравці, можливо, може там поза дотою вам хтось подобається, ви з якими слідкуєте. Є взагалі такі люди? Чи ви не споживаєте ніякий контент, там просто скролите рілзи, там, Скролер тіктоки і так рілсів. далі, і все? Я дивлюся виживання в лісі без нічого. Це Outdoor Boys, оце от, тип, чи ні? Якісь в окулярах? Да, да. Люблю ще дивитися там, жити тиждень там на 100 гривень. Я бажаю це дивитися. Чувак просто купляє там своя лінія найгірші товари, то хаває, готує і з того робить. Боже, оце такий кайф. Просто дивитися, як хтось їсть на 100 гривень. Я без кайфом сам би такий знімав, чесно. Просто от живу місяць на 10 гривень. задалось, да, якби в Доті не задалось, то ти б на 10 гривень місяць жив, знімав контент. Да. Це геніально. А ти, Ніко? Ну, напевно, просто там дота, медіа, гравці, які там, ну, умовно, Сєп, лівно в злоджі, він почав більше стрімити, там деколи заходиш, типу, дивишся, там, він там грає пабліки. Так само, умовно, Топсон вернувся на Twitch, вернувся на YouTube з війни. Він же Да. воював. Ну, типа, Ну, проходив. він служив. Служив. Він проходив службу. Служив. Да. Війни. Він не звів. Це цікаво. Ну, так. Він просто служив. Так. Проходив контракт. Ну, вернувся, ну, і, звісно, Топсон як легенда для мене, ну, і для всіх, до більшості, я думаю. 2 інта. І, ну, звісно, цікаво подивитися, як він там вернувся, які у нього там нові ідеї, як він грає. Типу, Це просто ще важливо. був суперофільний чатик, теж десь рік чи півтора назад. Масон. Знаєте, такий лисий? Мейсон. Да, Мейсон. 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 Він неадекват так. максимально. Да, ну, типу, ну, просто така рофільна, типу, як в нього горить, і, ну, деколи смішно дивитися просто, як в нього горить. Ну він прям Я прямо горить деколи. він прям неадекват. Тема рілсів, тіктоків не до кінця розкрита. Ти що думаєш на увазі? Я думаю, зараз не тільки в Нові ж у нас така проблема, я думаю, всіх людей зараз, всіх вообще в світі, проблема рілсів.
Ну, що ти тратиш не то, що, А. ну, типа, зомбуєшся. Насправді. Ну, ти Ну, йдеш в туалет з тіктоками, ти йдеш там просто тіктоки, ти просто не з того, щоб условно, ну, там, просто щось зробити, щось корисне, навіть просто походити на вулицю, вийти, ти йдеш дивитись тіктоки. Ну, воно- як я, в мене це капець проблема. Я навіть не замічаю, як я вже в тікток залажу, що я, коли закінчилась, треба так, типа, 10 хвилин віддихнути чуть-чуть, і я піду далі ММ грати, сижу, 30 хвилин пройшло, я отако вже лежу, просто отак зроблено, і вже гортаю, я не знаю, що я навіть вже не ловлю смисл відео, яких я просто гортаю просто. І, ну, це для мене це проблема, я це дуже намагаюся фіксити, ну, поки не виходить. Ну, про це можу сказати, там, про рілси, тіктоки. Мовно, я почав дивитися, як можна сказати, більше, бо мені почало більше це приносити задоволення, коли, умовно, в мене є, як, ну, основна робота, типу, грати доту. І от, умовно, я зіграв там 3-4 пабліка, ну, змучився. Це, типу, ну, як швидко віддихнути, типу, як відпочити. Ти заходиш, типу, ну, погортаєш там 10-20 хвилин, ну і вже все. Ну, те виключається мозок, і після того, як ти зіграв, типу, пабліки, те мозок напружений. І ти серйозно, типу, ну, в мене як знімають напругу, ну, як про себе. А потім про медіану не пам'ятаємо. Дійсно чому? А потім на International проходимо, На International після тіктоків рілсів? звісно. Ну, рілсом, Я фастфуд. певний, щоб не рілси і не, ну, не такий дофамін, то я би просто або психом був, або просто спився. У нас Без цього нереально жити би було просто. У нас в Німеччині в Берліні було правило, у нас була дошка така шкільна, ми написали підйом 9, лягаємо 2, ну, не пізніше, не раніше лягаємо, коротше, от. Було правило здорової їжі, без фастфуда, без нічого. Тобто фастфуд, тільки як пройшли кваліфікацію, можна собі дозволити заказати. Чіт-міл такий у вас був би, так? Що? Ну, типу, чіт-дейс у вас були б. От ми прийшли на інт каву, ми інста командний мак. Що ми і що, ну, Баки сказав, що це буде як винагорода нам за те, що ми, щоб був мотивація Так. той. І ще у нас було правило в кімнаті ігровій і на кухні не можна рілси, коротше, дивитись було. Ну, тільки, якщо хочеш побалдіти, нічого не ну, віддихнути, іди в свою команду. Так. В чому суть? Що ти сидиш і граєш, наприклад, твій ну, союзник кажу, товариш по команді грає, ти сидиш в рілсах, він тако подивився, типу, і грає, і він йому вже типу, якось впадло буде доігрувати, як будто. Що він сидить, ти нічого не робиш, типу, ще рілси, йому теж захочеться зараз встати і рілси. Ну там що можна там звуки якісь чуєш, типа. Звуки чуєш, ще щось чуєш, типу, що це не як... Появляється вайб, типа, Не- чіу, а не робоча. Що вам так подобається? Я не розумію. Ну, типу, я скролю також от тікток. Ну, рілси це взагалі для мене. зустрілися Це для мене загадка взагалі з цьому саме рілси. Я думаю, навпаки, Це просто типу, ви як топізм, як будто, я не знаю. більш молоді люди, ну там, не знаю, тікток зазвичай там, ну, рілси. Просто, ну, це просто ж брейнрот. Ну то Brain я і кажу, Ти я сидиш і такий, типу, ну, ти взагалі. Чого мені подобається, я кажу, я граю Dota, мене працює мозок там, ну, як для мене, типу, там на 80%, 90%. І, ну, коли ти даєш рілси, тебе виключається мозок, і ти відпочиваєш, ну, я відпочиваю цей момент. Я розумію, я не Так. несу якусь інформаційну, типа, значимість для рілсів. Типу, для мене це просто як. Як відпочинок. Так, як виключання ти мозку. розумієш, що це відпочинок, це як. Ну, тобі треба поїсти, і ти з'їв там, не знаю, солодкий торт замість якогось салату плюс нормальної їжі. Оце, Це очевидно, що типу, в міру. Ну, ти не можеш там 5 годин підряд дивитися рілси, це очевидно буде типу, погано. Ну так, я про те, що відпочинок загалом він же ж краще набагато, навіть якщо відпочивати, зміна роду діяльності, але не рілсами. Це, типу, ну, це нормально там посидіти, там, не знаю, годину. Та там, ста- Ну так, ну, годин, от на дві, буткемпах не знаю, я навіть сиджу точно. десь, може, півгодини, максимум годину у рілсах. Опа, максимум. так на буткемпах ти краще граєш, задумайся про це. Так і я в кімнаті в себе відпочиваю після ігор. І що мені робити після ігор? А вдома ти що не відпочиваєш? Відпочиваю. Скільки? Ну, Скажи чесно, скільки в рілзах ти сидиш вдома? ну, дома, мені здається, не стільки багато. Да? Типу, що тебе, ну, просто теж бувають там ситуації, там кудись поїхав там за сім'єю. Ну, є моменти, там, де просто там ти чекаєш, поки там вони прийдуть, там умовно в машині, Та то понятно. щоб поїхати. Ну, ти дивишся серйозно, типу. Ні, Тому, це, Бо я, да. до речі, тому коли- те я і коли- більше накоплюється часу. Але, ну,
так умовно так само час виходить. Ну, півгодини-годину ти сидиш, типу, так само. Я коли переїхав, в мене зранку було, і коли жив з батьками, то в мене було от зранку проснутися, очі ще не помив, щоб проснутися, 3 от топових, 3 рілси, просто чікс зробив. І все, я встав, пішов, типу, там всі діла зробив свої. А тут я встав, мені треба вже там і стірка, і то, я вже розумію, що в мене часу просто не вистачає. О, самостійне життя, да? Що мені Опа, часу не вистачає, я вже опа. встаю, просто навіть мені не хвилює, що я вже сонний, там не доспав, я вже встаю вмиватися, що пошвидше чай ставлю собі, вже комп'ютер включаю, музику, чікс, уже як, це що в мене помінялось, коротше, от поменше рісу стало точно. Вітаю тебе в дорослому житті, друже. Дуже дякую. Треба переживати за їжу, да, за те, що труси треба постирати і так далі. Да. Ну так от і живемо. Ну, От можеш додати, от на буткемпах якраз в нас все ідеально вже настроєно просто. У нас був буткемп в Іспанії, ми ж там часто були. І там просто все ідеально. Там зайшов у кімнату, 20 хвилин рілсів, потім інста в басік, і інста баскет ще є. Там просто настільки ти зіграв там з Пітнілі там 6 КВ, пішов в басік, просто настільки відпочиває організм просто. Та і на сонці дуже круто. От там ідеальна обстановка. Ну, вдома, признаю, можливо, не настільки ідеально, але достатньо для мене. висновок який, Наві, будь ласка, робіть побільше буткемпів в Іспанії для пацанів, я вас дуже сильно В Німеччині теж хороші. В Німеччині. Виходить всюди хороший. Ну, Буткемп по Наві. де ми були, так. Ну, доволі, Ні, хороші. якщо є той, хто правильно розставляє, типу, от давайте пацани, як Бакит сказав, бо коли ми були з Нейзом, Нас не було взагалі у контролю. нас навіть. не було контроля І прав. що ми робили. Там в чому суть, що там комп'ютери стоять в такому -1 по як то пояснити? Не підвал, як то пояснити, що от є Ну, підвальне от земля, приміщення, а воно можна десь трохи нижче, ота кімната з компами. Окей, да, ми зрозуміли. І що ти там сидиш, там не прям кисню хватає, якщо чесно. Там відкриваєш вікна, всі діла, якщо ти там сидиш і не виходиш, сутками сидиш, там рілси, мозок, кисень не поступає туди. І ти просто непродуктивно взагалі все іде, все не виходить. Це наш перший буткемп був, це наш такий гіркий досвід першого буткемпу, де там ми чуть не сварилися, не той, що ми під кінець буткемпу сказали, пацани, давайте будемо після кожної гри виходити на вулицю, обсуждати, давайте дихати повітрям, говорити та що-небудь вже буде, давайте говорити про доту, давайте не будемо обсуждати там щось не про доту. Ми ж приїхали, на робочий час, давайте будемо доту поговорити. Да. Говоріть що-небудь, Аркварден зомбі, любу фігню взагалі говоріть. І все. Оглядаючись назад, я розумію, настільки це було крінжово взагалі. Там, умовно, ми зіграли КВ, там 24 КВ. Що ми сидимо? Ми інста лягаємо, там є така, як... Лаунч такий, да? Як дивани. Інста лягаємо просто, і 3 всі- трупа і всі просто дивляться п'ятеро. рілси. І от ми скажемо 1-2 слова, і всі мовчать, І всі дивимося мовчать, рілси. і там просто сидів, пам'ятаю, Рестайл 1, і ми питаємося, а вони в лобі зайшли вже, і ми ще можна рілси подивитися, ще Так, рілси. І то такий взагалі кріш, я теж це згадував недавно, боже, який то ужас був. От, що ми сиділи, і нам це в кайф, не то, що в кайф, нікому це, чомусь не Мені було. здається, що ми просто не розуміємо, як має бути Ніколи ніхто правильно. не От розумів. прийшов Заєць, і А насправді знаєш, дуже прийшов, виправив. сказав, пацани, давайте не балдіти, давайте той, і це реально прикольно вийшло, що... Прийшов батя і просто розказав, як він треба життя жити, Да. правильно розумію? Набагато більше почав там і получатися, і скіл. Надеюсь, не винуватий. Він не Тобто винуватий. виходить, що рілси все ж таки шкодили, правильно? Ну, я тобі кажу, все шкодить в великій кількості. Це факт. Андрюха має на увазі, що треба перестати це робити. Рілси, я дивлюсь, наприклад, TikTok Ну, також, в але міру ти не треба. можеш, треба супер лімітувати це. Тобто просто згоден. відпочинок, він же повинен також бути здоровим, плюс-мінус. Тобто Так. ти повинен там, не знаю, походити, там... Я от, в себе вдома ще у футбол Юри, от доріжка, на котрій він вже ходить, взагалі молодець, що її взяв. Тобто це крута історія. От, і... Що? Треба ще арбітрек і оце, як він називається, лісопед, на якому треба їздити, ровер. Окей. Це буде взагалі топ. Окей. Коротше, да, молодець, що взяв і це от реально там на повітря подихати, там просто погуляти по вулиці. Це реально... Навіть що на кожному буткемпі у нас є 1 або 2 м'яча футбольні, і ми... Ми футбол катаємо постійно. нормально, Завжди клас, катаємо клас, футбол, так. взагалі клас, звісно. Це офігенна історія. І давайте переходити до TI Bingo. Ой, Скевич так підвів просто. Ну, Цікаво. Побачимо, хто пройде. Бачимо, хто буде топ-3. Я дав хорошу ідею. Ніко пообіцяв, що якщо пройде на арену і ніхто не буде плакати, він заплаче. Я заплачу. ми будемо відмічати з вами, хто тір S, а хто тір Fortnite. У нас і така команда є. S. Дивіться, ось така команда. Якщо ми виграємо International, що ви зробите?